Чернігівська міська військова адміністрація хоче скасувати рішення сесії міської ради в суді. Позов військова адміністрація вже подала до Чернігівського окружного адміністративного суду, сказав під час наради виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Мова про зміни до бюджету міста, ухвалені на сесії 30 березня. Нагадаємо, вона не розпочалася вчасно через анонімне повідомлення про замінування будівлі міськради та відсутність депутатського кворуму. Розпочали сесію через 8 годин від запланованого, коли на засіданні були присутні 22 депутати. Тоді ж депутати і внесли зміни до бюджету на 2023 рік. Це 32 мільйони ми виплатили нашим героям тилу, як я називаю. Це чернігівці, які працюють в комунальних закладах, школи, лікарні, садочки, комунальні підприємства, матеріальна допомога по 3 тисячі гривень. Це 10 мільйонів на перевізників для того, щоб ми не підвищували тарифи, тому що складові зростають. Це допомога Збройним силам України, військовим частинам, які знаходяться в Чернігові. І це компенсація комунальних послуг для чернігівців, чиї квартири були знищені внаслідок військової агресії. Міська військова адміністрація в адміністративному позові просить визнати рішення міськради незаконним і скасувати його. Її начальник Дмитро Брижинський у коментарі Суспільному пояснив суть звернення до суду так. Суть мого звернення стосується того, щоб суд визначив, як повинна взаємодіяти військова адміністрація з міською радою. Наразі міська рада трактує закон по-своєму, не так, як я це бачу. В цивілізованому світі всі спори вирішуються через суд, тому я звернувся до суду, щоб суд поставив крапку. За словами Олександра Ломаки, один із пунктів змін до бюджету 30 березня стосувався програми надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі 3 тисяч гривень. Право на її отримання мають 15 тисяч людей, які забезпечували роботу міста у лютому-квітні 2022 року, і частині з них гроші вже виділили. На жаль, я не виключаю, що якщо суди приймуть рішення не на користь громади міста, то тоді людям чи доведеться повертати ті кошти, чи якось виходити з цієї ситуації. Тому що, по суті, це кошти вже виплачені. І компенсація вже буде найближчим часом виплачена. І Збройні сили вже кошти отримали від нас. Якщо буде скасоване рішення про бюджет, ми просто можемо зайти в колапс. Оскарження бюджету міста – це спроба заблокувати ситуацію в місті і просто зробити її, не керованою. Що будуть робити з виплатами, які люди вже отримали на руки, начальник міської військової адміністрації прокоментував так. Вони законні ці виплати? Якщо вони законні, вони залишаться. Якщо незаконні, законом передбачена подальша процедура. Це вже не мої повноваження. Це суд вирішить. Якщо рішення законне, воно буде продовжувати виконання. Якщо рішення незаконне, законом визначені, як призупиняється все. Через півгодини після коментаря Суспільному у своєму телеграм-каналі Дмитро Брижинський повідомив, що забирати гроші ні в кого не збирається. Всі соціальні програми, які прийняті міською радою, вони доречні і будуть залишатися дієвими, але в законний спосіб. Ніхто не збирається ні в кого не відбирати кошти, не відміняти це рішення, але ці рішення повинні бути проведені в законний спосіб згідно діючого законодавства. Нагадаємо, це друга позовна заява до суду від міської військової адміністрації. Перша стосувалася відсторонення Владислава Атрошенка з посади міського голови.